14 вересня на розгляд податкового комітету винесуть доопрацьований законопроєкт 7668-д щодо повернення оподаткування на паливо. Робоча група Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики попередньо затвердила акцизний збір розміром 100 євро за 1000 літрів бензину і дизелю та 52 євро за такий же об'єм газу. Як до збільшення акцизу ставляться українці та чи вплине повернення оподаткування на аграрний сектор? Ірина Прокопишин розкаже. Ель вже не перший рік працює таксистом на орендованому авто. Чоловік каже, що наразі цінова політика дозволяє йому отримувати незначний прибуток. Проте через повернення акцизів він не впевнений, що зможе працювати і надалі, адже боїться, що ціни зростуть. Взагалі негативно, тому що я і так ледве виживаю. І тільки тепер не зараз заробляю. Добре, що газ ще є. Я читав, але так поверхово, знаєте. Ну, підуть, але я ж піду. Один плюс, що буде вибір, не буде черна станція, бо його буде більше. Але він буде дорожчий. Законотворці аргументують рішення підняти акциз тим, що держава потребує фінансових надходжень для дорожнього фонду. Експерт Сергій Коюн пояснює, що податки на пальне – це потужне джерело надходжень для кожної європейської країни, зокрема і для України. До початку повномасштабного вторгнення бюджет дорожнього фонду, який використовують для будівництва та відновлення доріг, на 95% формувався з акцизних надходжень. А ми знаємо, що ми набули статус кандидата у членів Євросоюзу. В нього є вимоги до мінімального рівня податків на пальне. І вони там набагато вищі. Тобто мінімальний податок на бензин сьогодні, там, здається, 350 або 400 євро за 1000 літрів. Уряд вводить 100 євро. Тобто це дуже небагато. Тобто там податкова складова буде складати 8% від поточної ціни бензину. Це небагато. Відповідно, хоча б цей мінімальний податок мають сплачувати всі однаково. За словами Сергія Куюна, варіативна система ставок на паливо неприйнятна і неаргументована, адже критерії мають відрізнятися від тих, що діяли до цього. Наприклад, різниця збору повинна залежати від викидів та енергетичної цінності. Відповідно, я вважаю, що якщо хоч на мінімальному рівні поновлюються податки, то вони мають бути однакові. Якщо держава буде бачити, що є змога ще підвищувати податки, можна робити якусь диференціацію відповідно до того, які викиди, яка енергетична цінність цього продукту, наскільки ці руйнування, наскільки особливості використання цього пального позначається на використання дорожнього покриття. Експерт також заспокоює споживачів, які хвилюються, що ціни на пальне значно зростуть. Відповідно, ми бачимо, що ціни на нафту падають, вони створюють потенціал для зниження цін на заправних станціях. І відповідно, якщо ми зараз вводимо цей невеличкий податок у 4 гривні за літр, то його просто споживач цього не відчує. Ситуація в аграрному секторі дещо контроверсійна. До прикладу, Асоціація «Український клуб аграрного бізнесу» звернулася до профільних комітетів Верховної Ради з проханням запобігти поверненню акцизу на пальне у період воєнного стану. Аграрії вважають, що зміни негативно вплинуть на сільське господарство, що існує на межі рентабельності. Натомість народний депутат Іван Чайківський каже, що попередньо скасована акцизна ставка дала можливість аграріям вийти з кризи та не збанкрутувати під час війни. Тому повернення акцизів не матиме для них значних наслідків. Ну дивіться, ми до цього платили акциз і в 2,5 рази більше. Тобто ми було акциз там 260 євро на одні тонні яйця. Відповідно, цей акциз був прибраний в ті, скажімо, складні ситуації в військовий період часу. І відповідно, аграрії за цей період часу, вони всі скористалися тим, що вони отримали пальне без акцизу. Ми вийшли з положення, втримали економіку, втримали це. Але ми розуміємо, що ми маємо всі платити для того, щоб далі експлуатувати наші дороги. Іван Чайківський вважає, що по закінченню війни питання акцизу треба буде доопрацювати, зокрема для аграріїв.
Є різні моделі різних країн, для прикладу взяти, скажімо, ту саму нашу сусідню Польщу. От, вони чітко для аграріїв працюють такою схемою, що аграрії, купляючи на ринку, на вільному ринку пальне, вони зекономлюють ці, відповідно, всі документи. Потім два рази в рік вони мають відповідне вікно, де вони здають, скажімо, умовно ці документи, і їм держава повертає, скажімо, от типу того акцизу, який вони оплатили. Таким чином аграрії мають підтримку. Законопроєкт про повернення акцизу розглядатимуть у податковому комітеті завтра. Ірина Прокопишин, Владислав Закрасняний. Новини «Правда тут».